Володимире, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Сьогодні у нас День Збройних Сил України. Якщо у вас є бажання, ви можете привітати хлопців і дівчат, які з вами пліч-о-пліч воюють на передовій. Можливо, є якісь слова, які ви як військовослужбовець так хочете сказати їм? Власне, це честь захищати українську націю і в одній великій родині в Збройних силах України, як військовослужбовець, захищати нашу державу, нашу націю. Тому в цей день хотів би поділитися тою честю, тим днем, тою повагою з усіма своїми побратимами, привітати їх і просто сказати, що наша перемога ще попереду, ми обов'язково переможемо і тоді вже зможемо повноцінно відсвяткувати День Збройних Сил України не в жахливих погодних умовах, які зараз є, не в морозний ранок, а в центрі Києва або в центрі свого міста, показати і дійсно насолодитися в мирних містах з мирним небом нашою перемогою. Це обов'язково цей день настане. Я думаю, що вас тоді вся країна буде дуже міцно обіймати. Усіх воїнів, власне, вас, зокрема, і дякувати вам за вашу роботу. Я сьогодні говорю, що не було б цих ефірів, не було б цих студій, якби не ви. Не ви, власне, ті люди, які просто зараз боронять нашу державу від ворога. Тому вітаю вас і дякую вам дуже за те, що ви є і за те, що ви робите для нас усіх. Володимире, давайте говорити про Бахмут. Пекло там, і ми про це не один день говоримо, дуже важко. Вчора керівники ваші приходили до нас в ефір, розповідали, як там пачками кладуть ворогів, а вони все одно пруть. Які ваші враження? Яка там кількість живої сили противника? І я так розумію, що в них є можливість фактично щодня поповнювати запаси живої сили, так? Ну, якщо вони йдуть просто в лобові атаки і гинуть, і все одно йдуть. Я хотів би дійсно підтвердити слова, які і вчора, і тиждень тому, і місяць тому, в принципі, багато військових говорять, що Бахмут, те, що робить російська армія, окупант тут, це просто вони утилізовують своїх солдатів, своїх бойовиків, своїх найманців чи зеків. Це є глобальна утилізація, де вони на просто стіну кремінь української армії кидають постійно десятками, там, взводами своїх зеків. Дійсно, атаки не припиняють, і там щодня по декілька атак на кожну позицію може бути. І раніше, коли була Сєвєродонецька операція, наприклад, або інші там на інших ділянках фронту, ворог використовував тактику вогневого валу. Зараз відчувається послаблення. Ну, як відчувається? У них немає вже 20-кратної переваги в артилерії, у них десь перевага в артилерії в 5-6-7 разів, це відчувається, зокрема, в боєприпасах, у них перевага, вони можуть далі собі дозволяти накривати квадратами, тобто не використовувати там точну тактику, а накривати квадратами. Але вони вже розуміють, що для них набагато дешевше використовувати. Відновлюємо зв'язочок. Це Бахмутський напрямок, і ми розуміємо, що там можуть бути невеличкі складнощі, але зазвичай нам потрібно десь менше хвилинки для того, щоб відновити зв'язок. Друзі, якщо ви з нами в Ютубі, у вас є час підписатися на наш канал, поки ми намагаємося знову додзвонитися до нашого гостя, ну і поставити вподобайку нашій трансляції, нашому відео, для того, щоб це побачило якомога більше українців і щоб наших військовослужбовців знали в усьому світі. Володимир повернувся до нас в ефір. Володимире, будь ласка, продовжуйте, ми вже вас бачимо і чуємо. Я закінчив на тому, що перервався, точніше, на тому, що вони використовують тактику часів Другої світової війни, коли штрафбати, ну, методом Жукова відправляють на амбразуру. Вони, напевно, зрозуміли, що для них дешевше за один раз покласти в атаці, спробувати прорвати або не прорвати, але все одно витратити в атаку цілий підрозділ, там, де от супротивник, а
тут вони закривають одну мету, що ніхто не розкаже правду в їхніх же лавах про їхні поразки, це перше. І друге, вони не мають після кожної атаки, і на яку витрачають просто цілковиті підрозділи, вони просто не витрачають на них кошти, на зарплату, на забезпечення, на інші речі. Тобто вони кидають незабезпеченими, доволі часто без бронежилетів, без касок, без амуніції, просто з голими автоматами, причому автомати, таке враження, що вже побували у когось в руках, на порядки Збройних сил України. Спочатку наша артилерія їх утюжить, а потім, власне, доводиться бійцям ледве не рукопашно. Тобто, власне, хотів би ще раз розказати, щоб всі українці розуміли, в яких умовах. В ці морози, в умовах, коли фактично в окопах не можна зігрітися, щоб не виявити свою позицію, щоб не виявити своє розташування, доводиться відбувати атаки, по декілька атак на добу, ледве не в рукопашну, тобто на відстані в 20, і 30 метрів, і в 100 метрів відбуваються регулярні бої. І тому от наші бійці Легіону Свободи, складі 4-ї бригади Нацгвардії, і бійці багатьох-багатьох підрозділів на Бахмутському напрямку є тими титанами, є тими героями, про яких будуть складати легенди ще століттями вперед. Адже вони стоять і відбувають атаки ворога, які переважають, напевно, в 10 разів більше. Власне, відчувається по тим даним, по тій кількості, скільки ми ворога знищуємо там щодня, щотижня, то відчувається, що ворога раз в 10 більше тут. Але є позитив. От ми тут жартуємо між собою, що якщо ворога так багато, то чим швидше ми знищимо тут ворога, тим швидше ми перейдемо в контрнаступ не тільки на Херсонщині і на Харківщині, але й на Донбасі, власне, на Донецькому напрямку. І тоді ініціатива української армії буде не тільки на тих напрямках, де вона є, але й по всьому фронту, і, зокрема, в Донецькій області. Після того, як ми звільнимо Донецьк, звільнимо Дебальцево, звільнимо Луганськ, ворогу лишиться тільки відступити за Урал. Володимире, от завжди любила ваш підрозділ. Я пам'ятаю, як ми ще спілкувалися із хлопцями з вашими, які в Сєвєродонецьку були. Насправді, там такі розповіді, дійсно, титани, ті люди, які там вистояли. Я думаю, що титанами є і ті, хто зараз, і ви, зокрема, які стоїте на Бахмутському напрямку. Скажіть, за цей час ворог просунувся хоча б на скількись кілометрів, з того, що я бачила, десь там кілометрів 5, але це було фактично за кілька місяців. І тоді в мене питання, якщо вони такі воїни, якщо вони там якась там армія світу, якщо в них так багато живої сили, а вони не можуть просунутися, то вони будуть тупцювати на місці там ще довгий період часу? Цілком вірно. Тобто за декілька місяців вони змогли, як просунутися? Вони просто переорали, перепахали. І зрозумійте правильно, для нас пріоритет – це збереження життя кожного українського солдата. Війна стає дуже динамічною, дуже мінливою, і треба постійно маневрувати, треба постійно змінювати точку позицію для збереження особового складу нашого, для збереження українських життів, українських героїв і для нанесення максимального ураження ворогу. Десь проводити контратаки, десь просуватися вперед, десь зайняти висотку, десь навпаки зайняти краще укриття, зайняти кращу позицію. Десь краща логістика, десь ворог знищив міст, як в Сєвєродонецьку знищили мости, треба було відступити там, наприклад, на Лисичанськ для того, щоб розстрілювати ворога. Тобто війна стала війною технологій, війною динаміки, і головна мета української армії – це перемолоти от тих негідників, оту сранчу, класти в землю просто пачками, що, власне, відбувається на Бахмутському напрямку. І повірте, уже ворог видихається. Так, як він видихся на Харківському напрямку, так і саме тому, що ворог почав видихатися
на Бахмутському напрямку, вони прийняли, в тому числі і через величезні втрати на Херсонському напрямку, прийняли рішення про цей жест доброї волі, а насправді просто тікали в паніці. І повірте, зовсім скоро той момент, коли в такій же паніці, розуміючи свої величезні втрати, розуміючи, що поповнювати тили їм просто немає ким, тобто і стволи, і артилерія, і боєприпас у них так само будуть закінчуватись з кожним днем, з кожним ударом нашої західної артилерії, з кожним ударом хаймерсів, у них ці запаси будуть зменшуватися. І зараз, коли вони використовують замість уже повномасштабної тактики, широкомасштабної тактики вогневого валу, вони використовують тактику вогневого валу живою силою, то ця жива сила так само кінчиться, колись кінчиться. І коли вони зрозуміють, що у них немає резервів, перейдемо в контрнаступ і на Донецькому напрямку. Немає сенсу зараз жертвувати і класти сотні українських життів, коли ми можемо просто почекати, перемолоти і потім, як то кажуть, взяти їх тепленькими. А як ви вважаєте, Володимире, ну там же, мабуть, мотивації жодної немає у російських військовослужбовців, чи за їхніми спинами стоять ті, які просто їх женуть в ці голі поля і кажуть, ідіть і атакуйте? Ну, в основному, власне, на Бахмутському напрямку воюють, в основному, підкреслюю, це не тільки вагнерівці. Хвилинка у нас, Володимире, лишається? Не тільки найманці воюють, тобто є і мобілізовані, і регулярні якісь війська окупанта, але в основному в атаку йдуть оці от зеки, вагнерівці, яких заманили високою зарплатньою, заманили амністію, це як, знаєте, лотерея удачі, вони хочуть спробувати зірвати якийсь акуш, вийти на волю і вийти на волю з якимись коштами. В принципі, це характерна риса всіх зеків, всіх бандитів, які кидають виклик суспільству, намагаються щось вкрасти, якось, вибачте, на халяву нажитися за рахунок суспільства, за рахунок своїх злочинів. Так само вони продовжують робити, чинити безчинство і злочини тут. Але вони прекрасно розуміють, що тут не лотерея, тут лотерея в один кінець, це їхній програш. І коли вони опиняються вже в окопі, вони, ну, розуміють, у них два шляха. Або здатися в полон українській армії, або позаду їх дійсно розстрілюють, позаду за бігство, її фізичне зауваження. Вибору у них немає, а попереду них дуже сильна українська армія. І попереду ви, Володимире. Я вам дуже дякую за цю розмову. Зі святом ще раз вас вітаю. Бажаю вам такого сонця, побільше, щоб було. Ну і еклерів, які ви так любите постити у себе в соцмережах. Усе бачимо, усе лайкаємо, тому дякую. Гарного дня вам і спокійного. Дякую вам дуже.